Вітаю, друзі! Ну що, здається, нам всім варто згадати стару цитату із американських кінофільмів: «Х'юстон, у нас проблеми». І вони стали внаслідок того, що українська влада багато разів вже кидала і обманювала європейців, не виконувала взяти на себе обіцянки і зобов'язання. І зараз європейці почали просто відповідати нам і фактично примушувати виконувати взяти на себе зобов'язання стати цивілізованою країною. Українська влада взагалі має виконати зараз 25 реформ або 25 кроків, щоб отримати понад 10 мільярдів євро на підтримку українського бюджету в рамках кредиту, того самого кредиту безвідсоткового на 90 мільярдів євро та механізму Ukraine Facility. І виправити це вже неможливо. Європейцям урвався край. Вони втомилися, що Зеленський обіцяє, бреше і не виконує взяти на себе зобов'язання. Там багато чого, але тут важливо зрозуміти, що йдеться про оновлений план реформ, український план в рамках механізму Ukraine Facility, який був прийнятий і схвалений послами ЄС минулого тижня та має бути затверджений Радою ЄС за письмовою процедурою у цей четвер, 30 липня. Згідно з цим планом, Україна може отримати перші 2,8 мільярда євро за виконаний перелік з 7 реформ, до яких входять набуття чинності законодавства, яке забезпечує прозорий чесний відбір прокурорів керівного рівня, законодавство про спрощені процедури неплатежоспроможності для малого та середнього бізнесу, а також удосконалення, найголовніше, удосконалення державного електронного реєстру фермерських господарств. Зразу скажу, останнє чому важливо, тому що це питання про землю і питання про те, що ми рухаємось в Європу. Європу фермери отримують величезні дотації, європейці хочуть розуміти, про що йдемо. Питання України. Також Україна у 26-му році може отримати великий транш, одночасний у 7,5 мільярда євро, якщо виконає ще 18 реформ, які включають в себе, а отут найцікавіше, призначення незалежних наглядових рад державних підприємств, а це значить наступити на яйця самим собі. Я про владу, бо тоді не Сергуню Лещенко треба буде призначати в Укрзалізницю, не Мілованова в Укроборонпром або Енергоатом, а незалежних фахівців. А ними буде дуже важко маніпулювати, і вони, на відміну від Мілованова, точно побачать, коли черговий Міндіч або попередній буде робити свою схему в Енергоатомі. Наша влада 100% від цього не в захваті. Більше того, треба призначати і не тільки в державні підприємства, а й впровадити оновлену IT-систему для виконання судових рішень. Тож, хочуть сказати прощавай, не до побачення, а прощавай телефонне право. Це коли з Офісу президента телефонують тому чи іншому судді, або вирішують якісь питання по розподілу судових рішень, або далі. В общем, наші партнери хочуть одного, щоб українське судочинство почало хоча б виглядати як європейське. Ну, якщо ми просуваємось, то повинні змінюватись. І тут найцікавіше, відверто це потрібно самій Україні. Відверто це нам потрібно самим. Але тоді влада втрачає важелі впливу. І скажіть мені, будь ласка, напишіть про це в коментарях, чи потрібно тоді це владі, чи захоче вона це виконувати. Але якщо не захоче, не отримує грошей. А не отримує грошей, не зможе існувати держава. І от тут патова ситуація. З одного боку, влада вимушена йти на зустріч вимогам європейців, хоч ще раз кажу, ці вимоги – це стати європейською країною. А з іншого боку, вона не дуже хоче цього. Нафіга європейська країна Зеленському, в якій він не може порушувати Конституцію, накладати, наприклад, санкції на громадян України, або знімати прем'єра, або призначати уряд, або не може він порушувати закон в європейській країні. Бо навіть Орбан, коли займався авторитаризмом і створював авторитарну владу, він зробив все згідно з законами, які приймав. А цей просто кладе свій статевий орган на закони і Конституцію, майже як він це робив з роялем. Окрім того,
треба внести зміни в забезпечення житлом ветеранів з інвалідністю. Так, наші партнери хочуть нарешті, щоб це було узаконено, а не щоб була порожня обіцянка, і тут бачу, тут не бачу, тут можу вкрасти, тут можу щось не те зробити. Хочуть, щоб все було по закону. А ще хочуть значні інвестиції в освіту і охорону здоров'я, ще хочуть, щоб не тільки ветерани з інвалідністю, а ще членів сімей загиблих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб на суму щонайменше 200 мільйонів євро тощо. Взагалі, Європейський Союз розглядає можливість посилення умов щодо виплати кредиту України на цю суму в 90 мільярдів. При цьому частина виплат залежить від запровадження доволі непопулярних змін в оподаткуванні підприємств. Тут я би хотів сказати, що нам треба зрозуміти, що європейці хочуть, щоб ми виглядали як класична європейська економіка, але у нас зараз люди виживають. А дотації, не особливо є. Там є дотації, але близьким до Офісу президента. А ми говоримо про звичайних людей, про ФОПів, наприклад. І у центрі обговорення, про це пише агентство Bloomberg, опинилися зміни в пільговому режимі оподаткування, що діє наразі для деяких не тільки українських компаній, а й ФОПів. І от для ФОПів, якщо я готовий сперечатися про українські компанії, треба розбиратися, бо мені здається, ці українські компанії дуже близькі до нашої влади. До речі, спочатку розроблений для індивідуальних підприємств та малих підприємств цей план, він дозволяв компаніям сплачувати мінімальну ставку у розмірі 5% від виручки. Тут, до речі, буде і про Дія Сіті, і про мінімізацію різними епіцентрами, коли ФОПи сидять на касах. Хіба треба розбиратися? І наша влада, яка вже пообіцяла це зробити, зараз не знає, як це зробити, виглядає дуже пришелепкувато. За словами, до речі, представників Єврокомісії, виконавчий орган ЄС завжди узгоджує свої програми реформ з МВФ, і в цьому випадку це також так, а також з країною, яка повинна це виконувати, бо ці зобов'язання взяли на себе Володимир Зеленський, уряд і там хтось ще, голова Нацбанку. Так от, мета полягала у тому, щоб завершити переговори якнайшвидше, розробивши амбітну програму реформ для зміцнення економіки України та прискорити інтеграцію в ЄС. Але тут проблема. Я не впевнений, що якщо вбити ФОПів, це покращить ситуацію в Україні. І я хотів би почути думку провідних експертів, саме українських. Бо чому європейці бачать тут мінімізацію і оптимізацію різних схем і ухиляння від сплати податків, я розумію, те вони дійсно є. Але можна прибрати ці схеми. І мені дуже важливо, щоб все ж таки разом з водою не викинули і немовля. Бо інакше це буде абсолютний ідіотизм. Взагалі, ці зусилля, які зараз там прикладають, ці обіцянки нашої влади, ймовірно, посилять напруження всередині українського суспільства, оскільки пропоновані заходи будуть вкрай непопулярними. Протистояння між парламентом і Зеленським також ускладнює це реалізацію і буде посилюватись, але Зеленський вміє нагибати парламент, коли це йому треба, і перекидати на нього весь негатив. Хоча нові умови не торкнуться ключової оборонної допомоги, їхня реалізація, ймовірно, все одно зіткнеться з труднощами, додає Bloomberg. І ще один момент, на який звертають увагу журналісти, про те, що Україні, якщо вдасться виграти час зараз, їй зрештою доведеться реформувати і свою податкову систему, щоб відповідати її до правил ЄС під час переговорів про вступ. А це включатиме скасування ще деяких пільг і багато чого іншого. Тут же можуть зникнути скрутки по НДСу, тут же може бути зникнути багато чого іншого, вимушено почнуть боротися з контрабандою, а це фактично залазити в кишеню самим собі. Ні, я не про народ, я про владу. І ця влада дуже добре розуміє. Тому маю величезні сумніви, що все буде так легко, як би нам хотілося або здавалося. Ну що ж, подивимось, але без цих грошей в країні буде вкрай погано. Хоча якщо менше красти або не красти взагалі, то навіть ці кредити не будуть потрібні. Якщо припинити контрабанду на митниці, то цього кредитів не буде потрібно. Якщо секретарі МЗС припинять красти пожертви і донати наших західних партнерів,
то нам кредити не потрібні будуть. Якщо не будуть красти на забезпеченні ЗСУ, ну ви знаєте відповідь. Тому тут головне, щоб ця влада припинила красти. Тоді їй кредити не будуть потрібні. Але от тут я маю величезний сумнів. Бо інакше навіщо цій владі залишатися у керма? Вони що, державники? Звісно, що ні. Якщо ви маєте іншу думку, напишіть в коментарях. Якщо погоджуєте, так само напишіть. А ще поширюйте відео, підпишіться і поставте вподобайки. Ну і будемо уважно слідкувати, як буде зараз вести себе Зеленський і його оточення. Бо ситуація вкрай скрутна. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Дякую, що підтримуєте ЗСУ. Тому що ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.